Фахівці соціальної сфери відіграють важливу роль у суспільстві, невідкладно допомагають у різних складних ситуаціях та надають підтримку тим, хто її потребує. Особливо важливою є й роль працівників, які щодня забезпечують реалізацію соціальних гарантій на енергогенеруючому підприємстві. Соціальна сфера на Рівненській атомної електростанції в управлінні соціальних об'єктів представлена сектором обліку житла. Даний сектор і працівники в спільній співпраці із відділом розвитку персоналу, керівником є Галина Орсіна-Синиця, слідкують, щоб наш персонал отримував належні пільги, компенсації, які передбачені нашим законодавством. Соціально-трудові гарантії працівників Рівненської АЕС передбачені колективним договором між роботодавцем та профспілковим органом, що представляє інтереси трудового колективу. НЕК «Енергоатом» і, відповідно, філія Рівненська атомна станція є соціально відповідальними підприємствами. В колективному договорі компанії на 23-24 роки в розділі 7 присвячується цьому напрямку, називається «Розвиток соціальної сфери підприємства та соціальні гарантії». Коли хочуть влаштуватися на роботу працівники, то от цей соціальний комплекс є дуже важливим аргументом для того, щоб влаштуватися на роботу. Завжди кандидати на роботу із всіх переваг, які надає компанія і станція, в першу чергу називають значні соціальні гарантії. У відділі розвитку персоналу Рівненської АЕС функціонує група соціального захисту персоналу. Її представники займаються організацією щодо надання матеріальної допомоги тим працівникам, які мають в цьому потребу. Цей процес здійснюється відповідно до колективного договору про матеріальну допомогу. Роботу групи соціального захисту персоналу забезпечує 4 професіонали. Це зовсім невеличка кількість людей, але вони виконують дуже важливу і дуже потрібну і дуже значиму роботу для персоналу, оформлюючи і організовуючи збір документів і аналіз цих документів для надання матеріальної допомоги в тих випадках, коли працівник станції має в цьому потребу. Робота кропітка та потребує знань правових аспектів задля ефективної реалізації соціальних програм. Зокрема, матеріальна допомога здійснюється при народженні дитини. Щомісячна матеріальна допомога на період відпустки по догляду за дитиною віком до 3 та 6 років. Матеріальна допомога один раз на рік на дитину з інвалідністю. Щомісячна матеріальна допомога на дітей, у яких померли батьки або один з батьків. Матеріальна допомога на лікування працівників філії ВПРС та членів їхніх сімей. Матеріальна допомога малозабезпеченій родині і матеріальна допомога на поховання працівників філії ВПРС та членів сім'ї працівників. Також ми готуємо документи для одноразової грошової виплати працівникам при виході на пенсію. Інспекторкою групи соціального захисту персоналу Любов Журба працює 20 років. Каже, що тут сформувався хороший колектив, а робота з людьми приносить задоволення. Для мене важливо те, що я усвідомлюю, що я несу добро в цей світ. Подобається допомагати працівникам нашим, допомагаємо згідно з колективним договором. В управлінні соціальних об'єктів функціонує сектор обліку житла, працівники якого займаються поліпшенням житлових умов атомників Рівненської АЕС. Старша інспекторка з обліку та розподілу житлової площі Людмила Кулик зазначила, що питання поліпшення житлових умов вирішується двома шляхами. Перший шлях – це в нас квартирний облік. Наразі в нас перебуває на квартирному обліку 570 сімей. Коли в нас на підприємстві на балансі з'являється квартира, ми її розподіляємо по чергах. Тобто піддаємо безоплатному користуванню працівнику атомної електростанції. Ще один зі шляхів поліпшення житлових умов атомників Рівненської АЕС – надання довгострокових, безвідсоткових, пільгових позик для придбання житла. Воно працює по списку рекомендованих працівників, які стають рекомендованими на основі спільного рішення. Наразі в нас 448 працівників є рекомендовані. Пізніше ми формуємо кандидатів, які відбираються для отримання позик. В цьому поточному році було надано 2 позики, на основі яких працівники поліпшили свої житлові умови і рівень свого життя.
У нелегкий для країни час, зазначає тимчасово виконуючий обов'язків заступника генерального директора з управління інфраструктурою Володимир Реєнт. Особливої уваги, допомоги та підтримки потребують працівники Рівненської АЕС, які перебували у зоні бойових дій та повернулися до виробничих завдань на підприємство. Яким необхідна і соціальна підтримка, а також підтримка їхнім рідним, близьким, дітям. Цей тягар покладається саме на працівників соціальної сфери. Працівники соціальної сфери щодня відповідально та професійно виконують виробничі завдання, аби соціальні гарантії атомників Рівненської АЕС реалізовувалися належним чином та покращували їхнє благополуччя. Професіонали в соціальній сфері, вони є фахівцями, вони тримають той рівень свого професіоналізму, який необхідний на такому підприємстві, як Рівненська атомна електростанція. Хочеться відзначити їхню роботу, адже їхня робота, вона напряму впливає на персонал, який виконує задачі, поставлені Рівненської атомної електростанції, що впливає в цілому на роботу підприємства.